Джесіка Біллі розповіла всю правду про Еммануель. Акторка презентувала в Лос-Анджелесі одноіменну стрічку. Разом із Джесікою червоною доріжкою пройшлася її партнерка на знімальному майданчику Кая Скоделаріо. Гадаю, що під час перегляду цього фільму кожен має зробити власні висновки. Адже те, що одній людині може видатися божевільним, інша зрозуміє інакше. Саме тому мені одразу сподобався сценарій, бо він є таким собі дослідженням абсолютно різних характерів. Кая Скоделаріо грає проблемного підлітка. Роль названої матері головної героїні фільму дісталася Джесіці Біль. До речі, такий образ акторка втілила на екрані вже втретє. Раніше вона мала подібний досвід у фільмі «Здоровань» і романтичній комедії «Чоловік на розхват». Я відчуваю, що досягла віку, коли можу зіграти чиюсь матір. Це дуже цікаво, адже на екрані можна зробити багато особливих речей. Персонажі стають складнішими, вони стикаються із нерозв'язаними проблемами. Я насолоджуюся тим, що розпочала новий етап у житті, більш зрілий. Фільм «Правда про Еммануель» вперше був представлений у січні на фестивалі Санденс. За словами Біль, вона з хвилюванням згадує період знімання. У моєму житті сталося багато змін із того часу, коли я жила цією історією. Але надзвичайно цікаво подивитися фільм знову, згадати все. Хоча, зізнаюся, трохи страшно. Журналісти не залишили поза увагою те, що в титрах акторка з'явилася під дівочим прізвищем. Адже не так давно юридично вона стала Джесікою Тімберлейк. Однак зірка пояснила ситуацію. У всіх питаннях, що стосуються кар'єри, вона залишиться Джесікою Біль. Біль завжди буде моїм іменем на роботі, а Тімберлейк – для особистих речей. Прокат фільму «Правда про Еммануель» вже стартував на всій території США. Про дату прем'єри стрічки в Україні поки що невідомо.